на городі у бджілки. Добрий раночок, ми з України. Сьогодні дуже-дуже хороший день. Немає жодної хмаринки. Сонечко світе. Зараз 10 ранку. У нас уже 23-24 десь градуси тепла. Ось так. Газончик мій, я довольна дуже-дуже. Всім рекомендую саджати так, як саджала я. Дуже гарний ефект. Правда, треба вже підстригти, але ще трошки чекаємо, щоб було побільше мульчі. Ну, це я так напланувала. От. Трошки почекаємо, щоб була мульча. Але гляньте, яка краса. Класно. Дуже мені подобається. Скільки не саджала в минулому, в позаминулому році. У мене газон засихав, щось не те було. Так, сьогодні дуже багато планів. О, як гарно квітує в мене настурція, гляньте. Тільки пересадила в ґрунт, була вершки. І ось тобі. Ця ще ні, але готується. Бачите. Видно? Ось. Ця така червона, навіть не знаю, як цегла. Ця буде темніша, дивіться, ось така. Видно. Темна. А ця, дивіться, яка. А ця така червона, навіть коричневий десь там. Червоно-коричневий. Гарненька. Подобаються мені її квітки. Лілії готуються. Непогані такі в цьому році. Так, ладно, я вже перейшла на іншу тему. Вчорашні плани помінялися. Значить, сьогодні прибрати ось цю мою високу грядку. Висадити треба гіркий перець. Він у мене буде тут, не на городі, для того, щоб не перепилився в мене з моїм перчиком, хоча він в теплички. Це навряд чи. Але все одно посажу тут. Так, і зараз вийду на город, розповім, що далі. І поки я зайшла і вирішила розповісти вам про свої кабачки. В цьому році вони в мене тут. Тут під агроволокном саджала в землю сухим насінням. Значить, дивіться. Вон кабачок. У мене їх зійшло 3 штуки. 3 штуки зійшло. Сім у мене. Ну, ще чекаю. Сьогодні ще включу полив, полю. Ось тут немає. Значить, сухим насінням в ґрунт саджаю, напевно, другий тільки раз за все время, що я вирощую. В основному саджала розсадою. Вирішила в цьому році зробити так. Ну, не знаю. Буду дивитися, може прийдеться підсаджувати, тому що результат мені не дуже подобається. Не знаю, може ще хто і проклюнеться, але надії мало. Бачите, немає. Може хто і під'їв, погляд. Немає. Ось є. Третій. І все, тут немає. Не знаю, може сьогодні розрию, подивлюся по ситуації, що там, та підсажу, тому що чекати. Ці вже, он, який вже листок.
виходить, бачите? А тих нема зовсім. Отака ситуація по кабачкам. Не знаю, начебто було тепло, вони накриті. Чому так? Не знаю. Так, ще що по моркві і бурякам. Там все добре, треба буде залізти вже туди. Ось вони такі, оп, хатинка така. Треба залізти, прорвати бур'ян і заодно розкласти капельну ленту, бо вона її вітром. Але, морква є, зараз покажу. О, бачите, видно. Буряк є. Буряк. Зараз спробую. Тут тяжко сюди залазити. Ось бачите? Буряк є. Треба залізти, якось час цьому виділити та прорвати бур'ян. Його не багато, але краще робити все вчасно. Ось так. І заодно розпрямлю капельну ленту, а бурячок в мене ще тут усього видно. Бачите? І включу полив. Це так. Так. Що по планам? Зараз розповім. Сьогодні плани були інші. Хотіла саджати перець, як ви знаєте, сьогодні. Але все помінялося. Помінялося сьогодні моя знайома, яка займається вже багато років розсадою. От, запропонувала мені взяти в неї розсаду якийсь новий сорт огірочка. Дуже класний. От. Сказала, що буде урожаю дуже багато, дуже класний огірок. Ось я в неї взяла, тому що, як ви знаєте, в мене з огірками не дуже складається. Вони в мене є, стоять теплички, але ж не такі. Ось в неї, бачите, які гарні. Взяла в неї ці огірочки, буду саджати. Сьогодні посаджу огірочки. Ось ці гарненькі, вони вже з плодами навіть. Дивіться. Фокусувати. О, видно плодики. Ось огірочок. Ось тут огірочок вже формується. Ось такі діла. Посаджу. Взяла 6 штучок. Посаджу, подивимося, як воно буде. От. Так, ще дивіться, в мене квітнуть перці. А так. Тільки висадила в ґрунт. І ось що твориться, дивіться. Квітнуть. Зараз ще дивіться ось. Ось так. Такі манюнькі, а вже молодці. Так. Ще по планах. По планах в мене ще висадити розсаду помідор. Помідорні теплиці. Подивіться, які в мене помідори, які я саджала раніше. Гляньте, це просто. Ось такі. Супер. Я довольна дуже. От, а буду висаджувати на цю сторону. Тут трішки пізніше. Все одно вони такі красавиці. Були такі в мене вони. Маленькі, бідненькі. А вже просто супер. Супер помідори. Так. І зараз хочу на цю сторону ще досадити. Тут в мене високорослі. З цієї сторони високорослі і чері. З цієї сторони будуть високорослі. Ну, крупноплодні всі. От. А чері, остальні, які остануться, будуть тут. Ось такі діла. Дуже жарко. Зараз повідкриваю вторі двері вікна. І за роботу. Так, значить, вирішила зайнятися я розкопками. Відрила свій кабачок насіння.
Ось дивіться, ні росточка, нічого, я його розколупала. І всередині, не фокусує, знайшла ось такого черв'ячка. Я не знаю, що це таке. Ось він падає, падає, падає. Ось такий маленький. Та що таке? Не можу. Ось такий маленький черв'ячок був у насінині. І от вона просто не проросла нічого. Він там сидів, впав. І її їв. Ось він. Ти його трошки придавила, то він не шевелиться, то був живий. Ось так. Що це таке? Я не знаю, в мене такого не було. Оце так саджати в ґрунт. Ой, для мене все одно краще розсадою. Ну вже все, вже як наче почала, то вже нема коли мені чекати тієї розсади. Значить, взяла насіння. Тут в мене кавілі, звичайний онікс, темно-зелений і жовтий. От по дві штучки взяла. Зараз, напевно, по дві їх і посію. Я їх примішала, не знаю, де який. То вже не важливо. По дві посію в луночки. Зараз всі розрию, провірю. Деяка ситуація з насінням. І пересаджу. Ось так. Бачите, як буває. Хтось під'їв. Ой. Зараз буду пересаджувати. Хочу показати вам, як розмістила свої помідорки. Зараз, звичайно, все зелене, бо я замульчувала. І погано видно. Тут ось самосійки в мене. Ці я пересадила десь 3 дні назад. Ось вони такі вже. Так, вон. Прийнялись. Добре. Ось теж я їх пересаджувала 3 дні десь назад. Прийнялись ось так. Ось тут висадила сьогодні. Бачите, вони трошки в мене попадали зразу, але вони одійдуть і будуть як ті. Прийметься. Що не прийметься, досажу ще, в мене ще є розсада. Так, ось висадила вже помідорки, замульчувала. Все, тут же все висаджено. Ось, щоб було видніше, тому що все зелене, все травою замульчоване. Ось так, от трошки піднімуться, тоді її буде більш видно. Ну, або трава підсохне, як там. Там трава підсохла. І добре, вона стала жовтенька. Так, а ось тут черіки. Висадила чері по цій стороні. Ось так вони мені йдуть. Саджала під капельну стрічку. Ну, як завжди, під каплю. Ось ще в мене самосіечка сидить, хай буде. Якщо десь хтось прихворіє або пропаде, я буду підсаджувати. Ось такі черіки в мене. Через пару днів вони вже будуть такі, як на тій стороні у мене вже які. Класні помідорки. Тут ці теж пару днів назад я саджала, ось вони вже ось такі. А були такі. Дуже швиденько вони приймаються і йдуть в рост. Ось так. Попрацювала. Ще треба травичку. Ну, за слідуючим разом, слідуючий покос трави і домульчую все до кінця.
І що я помітила? Солома, звичайно, теж добра мульча, але трава набагато краща. Менше через траву пролазить бур'ян. Трава прям, знаєте, таким лягає, таким ковром, вона прям так покриває добре землю. Солома, є такі просвіти, от, і через них трава, всякі бур'ян все-таки пролазить. От, тому, я так думаю, дай Бог, в мене з газоном буде все добре, і все літо в мене буде трава. Буде і добре. Буду підсипати, підсипати на протязі всього часу, доки в мене буде трава. Якщо, як в минулому році, в мене трошки газон підвів, він почав підсихати, пропадати. Якщо буде так, то наскільки вистачить мені трави, буду класти траву. Як скінчиться зверху, на траву зверху примульчую соломою. Я думаю, буде непогано. Ось так. Ось такі помідорки поближче. Непогані. Хочу показати, як я поки що, не знаю як далі, поки що розвішала ось так свої віолки. Це в мене тут на городі такий персик. Нікудишній, геть. Вже другий рік його б'є. Така зараза. А в цьому році навіть, бачите, немає і листочків. Я вже мовчу про плоди. Немає листків. Навірно, в наступному році не буде вже тут цього персика. Буде він спиляний, тому що толку з нього немає. Але зараз він мені служить такою, знаєте, теж не знаю, як сказати, ну, такою опорою, на яку я розвішала поки що свої горщики. Ось так. З тієї сторони. Поки що буде так, а там подивлюся. Вирішила сьогодні не висаджувати огірочки поки що в ґрунт. Залишу на сьогодні, на ніч їх в теплиці. Тут нехай вони звикнуть до моїх умов. От зараз їх ще пролью добривом своїм зеленим настоєм. Пролью і залишу на ніч. Нехай постоять, трошечки звикнуть, а завтра вже висаджу їх сюди в ґрунт. Ось так. Що ще зробила на сьогодні? Замульчувала горох. Тому що там оцей дрібний бур'ян, я не можу з ним, ця мокриця, вона... Це кошмар якийсь. Тому вирвала весь великий бур'ян, який такий найбільший, і замульчувала. Замульчувала, бо горох зараз підніметься, він буде такий широкий, великий, і мені буде важко виривати там бур'ян, а він буде рости, його буде видно, і я буду дуже нервувати з цього приводу. Тому зробила ось так. І все. Красиво. Бур'яну нема і нормально. Ну і ось підходить до кінця мій робочий день. Все залишаю на завтра. На завтра буде багато роботи. Зараз полила свої віолки, які в мене зараз ростуть на дереві. Зараз полю
розсаду в розсадничку і полю помідорки. Все, що в мене в мішках, у відрах. Все треба добре залити. Зараз це зроблю. У нас вже вечір, вже все полито, все зроблено. Не все, що запланувала, але майже. Зібрала салатику. Ось такі два качанчика. Він в мене качаний. Вже зв'язалися такі невеличкі качанчики. Я зрізала ось так. Зелененький і червоненький. Зараз ще наріжу руколи і вечеряти.